Кожного року в Коломийській територіальній громаді збільшується кількість довгожителів. Цього разу столітній ювілей відсвяткувала мешканка Раківчика Катерина Заграновська. Ювілярка радіє кожному, хто прийшов, та багато жартує про свій вік, коли її питають про самопочуття. Як це? Так як меш при дорозі. Ви знаєте, що я пішов до тої хати, дивлюся, а то вже хто? Як то я розкручений телевізор, не телевізор. Коли пані Катерина розпочинає розповідати про своє життя, то починає плакати. Я маю чого плакати. Як ви там переживаєте, що я, і ви будете. Я нікому не зайшов. Я так кажу. Все робила, що виділа. Я кулахати розрубала. У нас тата не було, тато пішов на війну, дістав кулю, та й ми всі порішили дрібні діти, та й робила, що виділа. Ну, а все, ви знаєте, хлопа не було, то немає життя ніякого. Як є чоловік, так і дарувати. Та все ж з великим болем ювілярка згадує про війну, адже там обірвалося не лише життя її батька, але й чоловіка. Не дивлячись ні на що, односельці кажуть, пані Катерина завжди була оптимістичною. Дуже добра жінка, дуже мудра, таку пам'ять має, але тепер трошки вже ту пам'ять почала втрачати. Вона дуже тяжке життя мала. Таке життя тяжке вона прожила, що я дивуюся, що вона до сих пір ще живе. Але вона собі у Бога заслужила. Вона робила в колгоспі, вона виховувала діти. Чоловік пішов на війну, з війни не вернувся, згорів у танку. Помешкання ювілярки заледве вмістило усіх родичів, які приїхали привітати її зі сторіччям. Вона виховувала двох дітей. Виховувала їх до повноліття, більше 20 років. Тоді вона почала жити трошки з іншим чоловіком, який був для нас, як кажуть, замінив нам теж як дідуся нормального, він досить гарно до нас ставився. А бабуся вела завжди здоровий образ життя. Вона дуже щира людина була. По життю ми її запам'ятали дуже доброю, дуже щирою людиною. От ми були діточками, ми так чекали Різдва. Ми приходили до бабусі. Бабуся тим тяжким трудом нам постійно давали по 25 рублів. Бабуся має дуже гарний досвід. Ну, вона жіночка є така простенька, сільська жінка. Але щоб у неї спитати було, ну тепер трошки не так. Але щоб спитати її поради, вона постійно тобі могла порадити. По господарстві це не було проблем. Ніяких. Староста Раківчика вважає, що сторіччя Катерини Заграновської – це подія, яка записана як особлива в історію населеного пункту. У нас дуже це велика подія, тому що це, можна сказати, одинокі випадки, які люди доживали, яких я ще не пам'ятаю. Ми дуже тішимося цим, тому що переживали і хотіли, щоб це в історії було, бо як-ніяк все ж таки прожити 100 років – це щось значить. Привітали ювілярку і представники коломийської влади. У вас велике свято, столітній ювілей. Отож, прийміть найщиріші вітання від голови нашої коломийської громади, від Богдана Станіславського. Побажання здоров'я, здійснення всіх найзаповітніших мрій, благополуччя. Велике спасибі родині. З міського бюджету для ювілярки виділили 10 тисяч гривень на оздоровлення. З Раківчика Богдан Малицький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».